Присвячений лекам України. Ми розпочинаємо наш офіційний захід, і наш захід відбувається згідно карантинних рекомендацій Міністерства охорони здоров'я. Тому дуже просимо вас вдягати, незважаючи на те, що ми на повітрі, захисні маски, дотримуватись соціальної дистанції, з повагою ставитись і до власного здоров'я, і до здоров'я ваших близьких. Ми дуже також турбуємось про це. Сьогодні ми презентуємо еколого-просвітницький проект «Лелеченький», проект, який компанія «Дотек Мережі» втілює на протязі цього року. І після презентації і відкриття скульптури відбудеться майстер-клас для дітей, так що не розходьтеся, хто прийшов з дітьми, буде для них своя програма. Модерувати сьогоднішній захід буду я, мене звати Олександр Доброєр. Я начальник відділу з комунікації ДТЕК Одеської електромережі. Проєкт «Лелеченький» компанія ДТЕК Мережі запустила в цьому 2021 році, і він є великою частиною такої значної програми ESG енергетичного холдингу ДТЕК, який передбачає внесок бізнесу в компанії в сталий розвиток України заради майбутнього наступних поколінь. Проєкт «Лелеченький» був створений заради захисту білого лелеки. Так склалося, що лелеки обирають собі місце для гніздування на опорах електромереж. І часто з приводу цього стають жертвами уражень струму, їх гнізда падають. А наші клієнти також залишаються на довший час без світла. Тому ми протягом року встановлюємо захисні платформи, які берегуть і лелек, і підвищують якість електропостачання для наших клієнтів. Чому, власне, біла лелека? Біла лелека є таким птахом, який значною мірою вже рідко можна зустріти на території Бельгії, Нідерландів, значної частини Німеччини. Він став там рідкісним птахом. На території України зараз, як екологи кажуть, орнітологи, існує близько 30 тисяч пар білого лелеки. І тому ми включилися в цю, вважаємо це нашим внеском збереження цього птаха для наступних поколінь України. Лелеченький проєкт поєднує дії бізнесу, підростаючого покоління українців та сучасного мистецтва, щоб привернути увагу суспільства до проблеми скорочення біорозноманіття та захисту довкілля. Проєкт складається з трьох частин. Перше – це залучення підростаючого покоління українців до слідження. Цього року в проєкті взяла участь 40 дітей, які протягом літа вивчали повадки, умови гніздування білого лелеки. І наслідком цього стали доволі гарні, яскраві фільми, які знімали учасники нашого проєкту. Друга частина цього проєкту – це, власне, встановлення захисних платформ в Одеській, Київській та Дніпропетровській області, про що я вже згадував. І третій етап – це відкриття, власне, скульптури, присвяченої лелекам і проєктам «Лелеченькі». Я хотів би представити учасників сьогоднішнього заходу, які приймають в ньому участь. Це генеральний директор ДТЕК Одеської електромережі Олександр Фоменко, одеський міський голова Геннадій Труханов, керівник департаменту комунікації ДТЕК мережі Діана Кладова, директор департаменту міського господарства Одеської міської ради Наталія Мостовських, куратор дитячих проєктів Сергій Курочкін, Українське товариство захисту птахів, і учасники нашого проєкту для дітей – це одеські скаути, це учні Рішельєвського ліцею, ліцею «Мрія». Вдячні також тим, хто нам допомагає організувати цей захід, агенції ВШК. Ми вдячні співробітникам компанії ДТЕК, які прибули, нашим клієнтам, які зараз тут і беруть участь в цьому заході. Я нагадаю, що ви можете побачити тут хештег «Лелеченький», якщо ви будете щось транслювати в соціальні мережі,
звідси, то, будь ласка, ставте цей хештег, він веде на наші сторінки, де можна більше дізнатися про цей проєкт і побачити в тому числі і ці відео, про які я згадував, які знімали учасники, наші молоді учасники цього проєкту. А зараз до вітального слова я запрошую генерального директора ДТЕК «Одеські електромережі» Олександра Фоменка. Добрый день, дорогие друзья. Я Фоменко Александр, генеральный директор ДТЭК Одесской электросети. Вы знаете, компания ДТЭК является социально ответственной компанией и в своей деятельности применяет исключительно экологические материалы, заботится об окружающей среде. Мы строим и конструируем объекты свои, исключительно применяя только оборудование современное, которое не вредно для атмосферы, не вредно для экологии, для животного мира. Ну и большая, конечно же, программа – это поддержание экологии регионов, животного мира, развитие популяции птиц и животных. Вот одной из таких программ является как раз программа «Лелеченьки». Несколько лет наши сотрудники устанавливают специальные платформы на линиях электропередач для того, чтобы обеспечить безопасность и жизнь аистам. Аисты – символы Украины, символ семьи, мира, благополучия. Ну и, конечно же, символ взаимного уважения, любви детей к родителям, родителей к детям. Только за прошлый и этот год мы установили более 100 таких платформ. Сегодня популяция аистов не только сохранена, но и развивается. Они, конечно же, улетают в теплые края на зиму, а весной возвращаются в новые гнезда, в новое жилье, появляются новые птенцы, вот, и птицы чувствуют себя комфортно, радуя наш взгляд. Я понимаю прекрасно, что аисты живут в основном в селах, вот, и радуют глаз, наверное, все-таки сельским жителям. А городским жителям, наверное, не приходится видеть их так часто. И вот компания ДТЭК решила сделать такой подарок одесситам, особенно маленьким одесситам, скульптуру семьи аистов, которые будут приносить в ваш дом добро, счастье, напоминать о взаимном уважении к родителям, а родителям еще больше любить своих детей. Спасибо всем, кто сегодня присутствует на торжественном открытии. Я думаю, что это будет хороший символ добра, мира и взаимного уважения. Спасибо. Дякую. Сьогоднішній захід, відкриття цієї скульптурної композиції є можливе для того, що відбувається співпраця бізнесу і Одеської міської влади. І я запрошую до вітального слова Одеського міського голову Геннадія Труханова. Добрий день, уважаємо друзі. Він дійсно поїстину добрий. Я хочу начать свое обращение, выступление со слов благодарности Александру вам, в вашем лице, вашей компании, которая сегодня не только заботится о городе и увеличивает возможности, наши возможности по электропотреблению и делает электропоставки, поставки электричества надежными, потому что нам сегодня это необходимо. Мы в кратчайшее время с вашей компанией смогли обеспечить достаточной мощностью, в кратчайшие сроки достаточной мощностью практически все наши лечебные учреждения, которые работают по программе с больными COVID, с диагнозом COVID. И казалось бы, сегодня мы все силы свои, мысли, заботу направляем на то, чтобы бороться с недопущением, распространением этой, извините за выражение, заразы, оно так и есть. И казалось бы, а я знаю, что пёрничает в социальных сетях различные люди о том, что вы там открываете, какие леченьки. Вы думаете, что же нам делать, как нам больницы в порядок приводить. Думаем мы об этом. Я с этого начал. С компанией ДТЭК думаем с этим, об этом. Вместе с компанией ДТЭК. Увеличить мощность. Мы думаем, где брать лекарства, мы думаем, как открывать дополнительные койко места. Думаем. Но мы еще и думаем вместе о тех людях, о тех детях,
которые сегодня, слава Богу, или уже не будут болеть, потому что переболели, кто привился, те, кто сегодня нуждается в той терапии, приходя в парк на свежий воздух, укрепляют свое здоровье и повышают свой иммунитет. Об этом мы тоже думаем. И вот сегодня как раз яркий пример наших совместных действий. Парк Победы, если его взять 2014 год и сегодня, это, как говорим мы в Одессе, две большие разницы. Помимо того, что здесь прекрасные аллеи появились, скамейки, освещение, высажено более 1000, а может уже и больше 2000 деревьев различных пород. Наш парк наполняется содержанием, потому что парк в определении – это художественно оформленная территория. Был ли он раньше художественно оформлен – это вопрос риторический. Заросли, тропинки, грязь – сегодня это мы можем с уверенностью сказать, что это художественно оформленная территория. Это и мостик, это и другие фрагменты парковых скульптур. Еще раз хочу поблагодарить компанию ДТЭК лично, как руководителя, за вашу социальную направленность работы вашей компании. В этом случае и, конечно, за проведение быстро, качественно тех работ по прокладыванию сетей в нашем городе. Это связано с раскопкой на дорогах. Но мы все с вами делаем одно большое дело. Я думаю, в скором времени мы порадуем открытием Чубаевской подстанции. Это, как говорится, как Александр рассказывал, мы покажем одесситам. Это сегодня космос в плане электрических сетей, в плане оборудования. Покажем, что это реализуется в Одессе. Ну и хочу пожелать нам всем с вами не болеть. Мы создаем общественное пространство, достойное наших детей, нашего будущего и наших людей. И будем это делать вместе с вами. Счастья, здоровья, успехов. Спасибо. Проект «Лелеченький» є продовженням програми з орнітологічної безпеки, яку операційний холдинг ДТЕК «Мережа» почав реалізовувати ще 9 років тому. І в минулому році ця компанія поширилась, окрім Донецької і Дніпропетровської області, також на Київській і Одеську. І про те, як ця ініціатива перетворилась у наймасштабніший еколого-просвітницький проєкт в Україні, розповість керівниця департаменту з комунікації ДТЕК «Мережі» Діана Кладова. Доброго дня! По-перше, я щиро вдячна, що сьогодні вихідний день, ви знайшли час, ви до нас завітали. І цей день ми святкуємо, для нас це дійсно свято, разом з вами. Дуже вам всім за це дякую. По-друге, дуже важко виступати після пана Труханова, після Олександра Валерійовича Фоменка, тому що було сказано стільки чудесних слів про те, що ми робимо, що важко сказати щось, що додасть додаткову якусь цінність для вас. Але я спробую розказати. Дійсно, правильно сказано, що ми займаємося захистом лелек вже більше 8 років. І за ці 8 років в різних областях України компанія встановила 250 гнізд. В якийсь момент, 2 роки тому, ми почали розказувати про це в соціальних мережах і почали розказувати про це медіа. І ми побачили дивовижну річ. Те, що здавалося нам звичайною роботою енергетиків, стандартні дії, коли ми зварюємо якісь прути, з цього робимо птахозахисну платформу, монтуємо її до опори, захищаємо птахів, це для нас будні. Але це викликає величезний інтерес і дуже позитивні емоції у українців, у тих людей, для яких ми це робимо і заради чого ми працюємо. Ми побачили багато цікавих питань, коментарів, і ми зрозуміли, що це має бути щось більше. Ми не можемо просто встановлювати платформи і кожного разу, наприклад, відповідати на питання людей, що живуть поблизу, і розказувати, що ми робимо і навіщо. Саме в цей момент ми зрозуміли, що потрібно зробити щось більше, і так стався проєкт «Лелеченьке», де ми дійсно поєднали три важливі складові для того, щоб розвиток і наше майбутнє було сталим. Ми поєднали освіту дітей, наші діти разом з екологами протягом літа вивчали, як живуть лелеки, які в них проблеми, і що це взагалі і як. Друга складова – це освітня складова для великої кількості людей. Разом з виданням «Нове время» ми зробили медійний проєкт, де донесли до більшої кількості людей проблематику взагалі захисту природи в Україні і того, що може зробити кожна людина для цього. Ну і, власне, те, що ми робимо сьогодні, ми відкриваємо разом з вами цю скульптуру. Чому скульптуру?
Тому що мова мистецтва – це та універсальна мова, яка зрозуміла незалежно від того, скільки тобі років, в якій країні ти народився і в якій ти живеш. Вона здатна привернути до цієї теми увагу навіть тих, хто дійсно, можливо, не живе в селі, не має у себе на подвір'ї опори, де звити лелече гніздо, але це допоможе нам розказати про цю красиву, добру, чесну місію, яку ми робимо, більшій кількості людей. Дійсно, наша скульптура називається символічно «Лелеченькою». Біля неї є табличка з хештегом, біля неї є QR-код. І всім, кому більш цікаво прочитати більше про цю проблему, можна підійти, відсканувати і відкрити за посиланням. Там буде велика розповідь про те, як відбувається цей проєкт. Сьогодні я хочу ще раз подякувати всім, хто тут зібрався, і сказати, що вже зовсім трошки часу лишилося до того моменту, коли Одеса отримає чудесний новий сучасний арт-об'єкт, а ми разом з вами стаємо учасником цього свята. Дякую. Дякую. Я хочу нагадати, що у нас є хештег «Лелеченький», і не забувайте користуватись ним. Ваші гарні фото, відео, матеріали також позначайте цим хештегом. А в свою чергу ми вдячні і хочемо виразити подяку Департаменту міського господарства Одеської міської ради за можливість встановити скульптуру власне на території дендропарку Перемоги, який один з найулюбленіших парків одеситів і став домівкою для нашої скульптури «Лелеченьки», яку ми через декілька хвилин відкриємо і покажемо вам. Департамент, яка допомагає нам через мистецтво розповідати людям про необхідність збереження довкілля та живої природи. І я хотів би запросити до вітального слова керівника Департаменту міського господарства Одеської міської ради Наталю Мостовських. Доброго дня всім присутнім. Дуже вдячна за те, що надали таку змогу в цей чудовий день знаходиться на цій локації і мати якусь таку малесеньку долю участі в цьому проєкті. Я хочу сказати всім, що інтересне событие, дуже знакове событие, прекрасне южного регіону. Прекрасна локація, як сказав Геннадій Леонідович, замечательний парк, місце відпочинку наших граждан і одне з любимих міст гостей нашого міста. И прекрасная композиция. Вы знаете, действительно, аисты — это там, где размещаются аисты, там, где живут аисты, там, где они прилетают или где они просто вьют свои гнезда, там всегда присутствует добро, любовь и благополучие. И я желаю всем, в первую очередь нашему городу, добра, любви и благополучия. И хочется надеяться, что мы долго выбирали эту локацию, мы вместе с компанией ДТЭК изучали несколько объектов и пришли к выводу, что все-таки эта локация — наш якорь туризма в этом городе будет развиваться еще больше. Очень хочется, чтобы это был не просто локация, как фотозона, а все-таки еще и действительно образовательный экологический проект. Спасибо всем, кто принимал участие в этом. Як я вже згадав, в нашому проєкті приймали участь представники організації захисту птахів і діти. Сьогодні серед нас є куратор цього проєкту, керівник Одеського представництва Українського товариства захисту птахів Сергій Курочкін. Запрошую Сергія до вітального слова. Доброго дня. Сьогодні дуже цікава подія, і мені дуже приємно, що я приймав участь з учнями шкіл Одеси, які в липні-серпні підготували дуже цікаві відеофільми, відеоролики. Вони виїжджали з представниками ДТЕК на місця, де гніздяться білі лелеки, і побачили, як будуються ці захисні платформи. Це дуже цікаво і для дітей, і для майбутнього білої лелеки в Україні, бо у нас дуже велика популяція цих птахів, і тому ж біля 50% гніздиться на опорах лінії електропередач, тому це важливо. І можу так сказати, що наші колеги з Західної України вже давно працюють над тою проблемою з
ДТЕК і іншими компаніями, встановлюючи такі гніздові платформи. Але Одеська область одна із таких, де є дуже багато гнізд, і тому ми сподіваємося, що в майбутньому ДТЕК допоможе зберегти гнізда цих птахів, а також електропостачання стабільне для населення. А зараз дуже подякувати ДТЕК за цю акцію, бо це дуже важливо. Еколого-просвітницькі події, які виховують наше покоління, берегти живу природу, допомагати, це, я вважаю, що це дуже важливо і для майбутнього нашої країни. І ще раз хочу напам'ятати, що у нас приймали участь такі команди, як Жилєвського наукового ліцею, ліцею «Мрія», двох центрів позашкільної освіти, скаути, і також гімнатія Одеського зоопарку, де також були різні мероприємства, заходи щодо збереження лелеки. Протягом літа команди юних екологів та учнів загальноосвітних шкіл спостерігали за лелеками і підготували по мотивам своїх досліджень неймовірно цікаві відеоролики, про які тут згадувалось. І я запрошую до слова одну з учасниць юних цього проєкту поділитися своїми враженнями. Будь ласка. Я Саша Мардзенюк. Від лиця всіх скаутів Каракау Одеси хочу подякувати цьому проєкту, що дав можливість в ньому поучаствувати та спасти аїстів. Для нас, скаутів, дуже важливо бачити природу, за нею заботитися, тому що ми в ній живемо. Ось. Нам дуже подобалося за ними спостерігати та участвувати в цьому проєкті. Ми приготували для наших юних учасників пам'ятні дипломи та подарунки. На жаль, сьогодні не всі з них мають можливість брати в цьому заході участь. Ми запросимо для нагородження тих, хто зараз тут є на цьому майданчику, а попросимо керівника, куратора проєкту пізніше передати ці подарунки і дипломи для решті учасників. І я буду запрошувати сюди по черзі учасників для вручення цих нагородження. Підходьте, будь ласка, по одному. Ми пам'ятаємо, що ми турбуємось про здоров'я один одного і тримаємось карантинних вимог. Я запрошую сюди Анастасію Галітовську. Привітаємо Анастасію. Карантині. Запрошується Олександр Марценюк. Ми ще як відкриємо скульптуру лелек, то можна буде на більш гарному фоні зробити знімочки, так що не турбуйтесь, буде ще далі буде краще. Гробченко, Лосинський, Габріель, будь ласка. Грамотою нагороджується Пожакова Марія. Нагороджується грамотою Волчанська Світлана. Дякую.
І ми вже наближаємось до урочистого моменту відкриття нашого приводу, з який нас сьогодні зібрав, з культурної композиції, присвячені лелекам України, але це найкраще місце згадати тому, хто створив цю композицію. Її автором є молодий, але вже доволі відомий в світі, не побоюсь цього сказати, одеський, український художник, хто знає, може колись одеський стане. Український художник і скульптор Лесь Панчишин, його він має вже багато вистав міжнародних, і зараз на Експо 2020 в Дубаї він його роботи також представляють Україну. На жаль, Лесь не міг долучитися до нас сьогодні, оскільки він захворів, але ми передбачливо записали з ним коротке інтерв'ю, і де він розповідає, що надихнуло його долучитися до цього проєкту, і я запрошую вас переглянути це невеличке інтерв'ю. Історію всього світу ми знаємо через мистецтво, з перших печерних скальних малюнків. Якби люди тоді не намалювали, не написали нічого, ми б нічого і не знали. Через мистецтво можна дуже багато всього показати, розказати, і це, мабуть, найбільш правильніша подача інформації, як на мене. Я, як батько, мені дуже важливо, щоб мої діти у майбутньому мали змогу бачити тварин вживу, а не там в айпедах. Тому дуже важливо змалку навчати, як доглядати за навколишнім середовищем і допомагати розвивати. Що стосується проєкту «Лелеченьки», максимум, коли ми звертали увагу на лелек, це коли вони десь в повітрі були. Вже після того, як я долучився до розробки скульптури, ми часто почали помічати і гнізда, і опори, як воно все працює. Ну, тобто, настільки воно близько до нас, але ми цього не помічаємо. І я зрозумів, що лелек є так само мільйон проблем, як і в будь-якої людини. Важливо те, що ми робимо разом, тому що можна більше звернути увагу на природу, на навколишнє середовище. Важливо все це зберегти для майбутніх поколінь. Радий, що можу зробити свій маленький вклад в велике діло. А тепер ми разом із вами відкриємо скульптуру, присвячену лелекам та нашому проєкту «Лелеченьки». І відкрити цю композицію для перерізання святкової жовтої стрічки на честь відкриття «Лелеченьок» в Одесі я запрошую директора, генерального директора ДТЕК Одеської електромережі Олександра Фоменка та одеського міського голову Геннадія Труханова. Будь ласка, запрошую. Когось представників скаутів, будь ласка. Будь ласка, Рая, зі скаутів.
колеги, друзі, вітаємо нас, одеситів, з новим об'єктом, який, напевно, стане не тільки гарною зоною для інстаграмів, але також і місцем прогулянки. І... А, да, будь ласка, поки. Ми відкрили цю скульптурну композицію, і поки тривають наші фотографії. Ми запрошуємо всіх гостей випити чаю зі смаколиками, дітей приєднатися до майстер-класу. Він триватиме 45 хвилин. Якщо будуть бажаючі, ми продовжимо другу частину цього майстер-класу. Для всіх нас є можливість зараз мікрофон, да. І подивитися цю скульптуру. Дякуємо, вітаємо вас. Я хотів би сказати, що навіяло мене. Раз, раз. Работає. Ви знаєте, в моєму дитинстві, ну и после детства уже, была такая очень классная, добрая песня, которая запомнила. Мне прекрасные слова, которые соответствуют сегодняшнему мероприятию. Аист на крыше, кто дальше знает? Мир на земле, пускай в нашем доме, в Одессе, в Украине всегда будет мир. И аист на крыше. Спасибо огромное, Саша, спасибо всем. Дякуємо, колеги, приєднуйтесь, пригощайтесь, спілкуйтесь, фотографуйтесь і пам'ятайте наш хештег «Лелеченькі».